Вітаю! З вами Приватбанк Інфо. Серед черкасців багато заробітчан, що надсилають кошти своїм сім'ям за допомогою грошових переказів. Сьогодні я розповім вам, як отримати грошовий переказ за допомогою банкомату на прикладі системи PrivatMoney. Для цього не потрібно йти до відділення банку. Підійдіть до найближчого банкомату, вставте свою картку та наберіть пін-код. Натискаємо клавішу «Перейти до інших операцій». У слідуючому вікні обираємо центр грошових переказів. Натискаємо «Отримати переказ». Обираємо систему грошового переказу PrivatMoney. У наступному віконці вказуємо код самого грошового переказу, перевіряємо його та натискаємо «Вірно». Обираємо валюту та суму переказу. Натискаємо «Вірно». Система видає деталі переказу. Залишилось натиснути «Отримати переказ». І кошти зараховуються на вашу банківську картку. Не забувайте забирати її із банкомату. Якщо у вас залишились запитання до Приватбанку, надсилайте їх на мою електронну адресу, що бачите на екрані.